Заїхати в Курахове останніми днями можна лише в сутінках і тільки такою машиною – з РЕБом на декілька поверхів. Російські FPV-дрони контролюють під'їзди до міста. Віднедавно у Курахове не запускають навіть найвідчайдушніших волонтерів. Стараються вони вибивати от ці от маршрути логістичні. Василь – один із перших білих янголів. Це підрозділ поліції, який працює біля фронту. Курахове для нього – рідне місто. Поліція у Кураховому працює досі. Донедавна тут були і медики, але кілька днів тому лікарню розбили кількома авіабомбами. В місті неспокійно. Слышишь, аж пыль поднялась, да? Да. Слышишь, воно гарювання где-то. Да сюди. Прямо сюди где-то. У лікарняному підвалі ми проведемо близько години. За цей час Василь отримує одне із найнебезпечніших завдань останніх днів. Алло. Просять евакуювати жінку із села поряд із Кураховим. Заїхати туди вже неможливо. Просто тепер туди як проїхати. Зараз треба скидати начальнику. Поки керівництво продумує логістику, Василь із напарником під артилерійською канонадою евакуює місцевих із безпечніших районів. Федь, привіт. Сказали, ты эвакуироваться будешь. Ну что, поехали тогда? Сейчас поехали? Прямо сейчас. Там, там давай, машина, быстрее, там. Быстрее, машину быстрее, поехали. А, сейчас вещи заберу. Давай, давай, я тебе помогу, давай. Постоянные обстрелы. Раньше, хоть иногда были перерывы, а последние дни... Цілий день, цілу ночі. Курахове, як на долоні у російської армії. Над містом висять десятки дронів. Евакуацію раз по раз доводиться зупиняти. Я останнім часом частенько бував в Курахове, але сьогодні вперше. В мене немає такої змоги багато ходити по вулицях і розпитувати про щось у людей, тому що артилерійські обстріли наскільки потужні, що це елементарно страшно. І тільки десь після обіду ці обстріли зменшуються, і люди потрошку виходять на вулицю. І навіть відкривається невеличкий магазинчик місцевий. Це найпопулярніше місце зараз в Курахово. По магазинам. По магазинам? Звісно. То вот там дрон збиває, то ви по магазинам. Та то не, то не дрон. Що далі? А що далі? Русські прийдуть, що, що тут далі? Що тут вже? Тут все ясно. У нас на післязавтра евакуація сюди. Я зрозумів. Ладно. Бабушку тут забираємо з сусіднього під'їзду. Вот, це дрон. Це дрон. Так я ж говорив, що це дрон. Збілі такі? Та що там збілі? Може і сам упав, може збілі. Але це вже точно не дрон. Місто трохи оживає. На вулиці навіть виїжджають прибиральники сміття. У Кураховому продовжує частково працювати місцева адміністрація. В даний час проводиться ще евакуація обладнання, архівів, документів, меблів. Щоб... Ви не ставите собі такого запитання, скільки в мене ще є часу? Постійно. І скільки? Хотілося б більше. В планах було перезимувати тут. Це Артем Щусь, керівник місцевої поліції, засновник підрозділу «Білих янголів». Один із небагатьох поліцейських України, які нещодавно отримали орден за мужність. Саме він керуватиме найнебезпечнішою сьогодні евакуаційною операцією. Жіночка вийшла пішки з села Степанівка, і вона вийде там зараз в певне місце. Ми її повинні забрати. Десь у цей же момент у рейд над містом заходить черговий російський FPV-дрон. Поліцейські лаються, але їдуть. У вас ніколи не буває такої думки, блін, на що я це роблю? Та буває. Останнім часом буває. Буває, так. Яка аргументація ваша? Людина вийшла, очікує допомоги. Зі швидкістю 150 км на годину на старенькому бронівачку ми вискакуємо з міста, пролітаємо повз щойно підбитий український БТР, який ще догорає. Ледве вписуємося у поворот і під'їжджаємо до краю української оборони. Акуратно тут. Акуратно, Вітольович. Не гони на поворот. Розберусь, блядь. Відкривай калітку. Ну, конечно. Давай, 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 давай. Допомогти вас? Давай. Давай. Залазьте, залазьте, я візьму. Залазьте! Она выбежит. Выбежит, залазь, я говорю. Есть? Да. Это целое тревел-шоу у вас забрать. Да. Пані Наталю та її собачку Ніко доставляють до місцевого центру для переселенців. Тут документи і лікарства. Оце зимні речі, тут плед, де я буду там укриватися. Власне, ви вже ж на совсем попрощалися, я так розумію. Я розумію, що ти тут. Через декілька годин центр знищить російські авіабомби, важко поранять адміністратора, але Наталю встигнуть забрати буквально за годину до удару.
Її та інших евакуйованих вивозять із міста у сутінках, так безпечніше, і передають волонтерам, а поліцейські поїдуть назад у палаюче місто. Це маленька родина, це вся Курахівська Мар'їнська громада. Ціла епоха, я вважаю, що життя є, але ще ми ще в Курахово. Якщо у нас не буде тут поліції, в этих городах по факту не будет обеспечено вот это население. Пока мы включимся, вот так вот, понял, как одно целое, у нас получается. Пересичалко, Сергій Декун, для Радіо Свобода.